Американській співачці Мадонні заплатять шалені гроші за 15-хвилинний виступ на Євробаченні. Як стало відомо, за кілька пісень на сцені в Тель-Авіві 60-річна поп-діва отримає 1 мільйон доларів. Виявилося, що досить тривалий час організатори пісенного змагання намагались вмовити Мадонну все ж виступити в фіналі. Часом ціна пропозиції навіть сягала 1,5 мільйона доларів. Утім, організатори поставили зірці одну умову – не виконувати нову пісню, яку та присвятила політиці США. Мадонна спочатку не погодилася, але згодом обидві сторони дійшли спільної згоди, тож провокаційної композиції таки не прозвучить на Євробаченні. А домовлений мільйон доларів Мадонні з власної кишені заплатить канадсько-ізраїльський мільярдер Сільван Адамс. Нагадаю, цьогорічне Євробачення в Ізраїлі триватиме з 14 по 18 травня. Україна не буде брати участі в цьому конкурсі внаслідок надмірної політизації під час національного відбору. Thank you.